Гаряча сльоза покотилась додолу, і серце завмерло від болів тиші. Скажи мені, Боже, чи довго страждати, чи довго нести цей хрест на плечі? Невже недостатньо проніс у житті я? Невже мало сліз я пролив у тиші? Чому, Боже, піч не закінчиться нині? Чому переплавка так довго? Чому? Невже ради того, щоб душа сіяла, потрібно ось це пережити мені? Невже у житті не було ураганів? Чимало печалі було у житті? Чому допускаєш проблеми, хвороби? Чому сильна біль у душі моїй є? Невже ти без болю кидаєш у печі? Невже це так легко робити тобі? І знову сльоза, чути стогін і крики, кричить ця душа, бо втомилась вона. Невже ти, творець, полюбивши людину, кидаєш її до вогню перемін? Невже ти не бачиш ті сльози і стогін? Невже ти не чуєш молитви людей? Чому, коли я стаю на коліна, не бачу я відповідь довгий же час? Я тріться душа, як рана болюча, і тяжко стає на душі у мене, бо знову зустрів я не білі троянди, а боляче впав на її колюки. І знову я плачу, і знову каміння, і знову здається, що сили нема. Чому, Боже мій, і те переплавка? Невже недостатньо я горя поніс? Але Господь із своєї любові говорить мені в простоті своїх слів: дитино моя, пригадай ти Голгофу, яка та дорога болюча була. Я йшов, знемагав, хотів дуже пити, я їх полюбив, а вони розп'яли, не віття стелили під ноги, не квіти, а лиш насміхались, плювали в лице. Я світ полюбив неземною любов'ю, любов доказав на Христі, я висів, та люди вони не спагнули моєї любові, а лиш насміхались, раділи усі. Я рани зціляв, лікував усі хворих, байдужості я до людей не явив. Але настала єдина хвилина, і всі закричали: Христа розіпни. Якби ви хоч часто осягнути зуміли, що я був для вас на спасіння прийшов, а ви у безпечності незнані писання відкинули вічно Ісуса любов. А ти нарікаєш, що шлях твій тернистий, невже він такий, як вінець мене був? Невже ті колючки встрьомлюються в тіло? Невже римський кнут над тобою свистів? А ти нарікаєш на біль у всім тілі? Я все стерпів, як знущались мене, римські цвяхи вбивали в долоні Месії, але я їм простив, бо цей світ полюбив. Як було для мене на народ весь дивитись, я зціляв їх, навчав, дарував доброту. Всі так швидко забули учителя свого й обрали Вараву, хоч і вбивцею був, і Голгофа була вся темрявою вкрита, бо отець же не міг на ті муки взирать, і померкло в ту мить все навкруги, але люди тоді не спагнули всю суть. Я ніколи тебе не лишав на дорозі, я постійно з тобою і був поруч в житті, я чекав, що ти схилиш коліна, і тоді я прийду, щоб утіху подати. О, дитино моя, я постійно з тобою, там, де горе і пиль, на руках я несу. Я пробачив тобі, що гріхом ти бивала в долоні, цяхи гордості і злоби тоді. Я любов'ю незмінною полюбив тебе, сину і дочко. Я пробачив усе і тебе полюбив. Я чекаю тебе, так як батько блудного сина, і готовий прийняти тебе. Ти йди по дорозі, і не думай, дитино, не кажи, що лишив, що забув за тебе. Якщо навіть ти в печі, дитино, мої очі тоді пильно-пильно бережуть тебе. Я очистити хочу твоє усе серце, і тому у житті переплавка іде. Я очистю усе у любові нетлінній, тільки чисте побачить мене. Я з тобою, дитино,
на твоїх дорогах і постійно тебе я за руку веду, там, де терні колючі і гострі каміння, у кінці я троянди тобі покажу. Амінь.